Я коли його побачила, він уже був синій, в нього був прикушений язик, і оце все синє було. Нормальні, адекватні люди цю фігню не вірять, бо знають, що брат його міг і підсипати, і все. Всі розуміють, що він винний. Урано вже мені син мій дзвонить і каже: «Мам, ти знаєш, що случилося?» Кажу: «Ні, не знаю». 30 серпня жителів села Велика Виска, що на Кіровоградщині, сколихнула новина. Помер їх 22-річний односелець. Владислав працював, збирав гроші на автомобіль, будував довгострокові плани. Та його життя обірвалося за дивних обставин. Тіло хлопця знайшли за сотню метрів від його будинку. З 29 на 30 серпня 2022 року на лінію 102 надійшло повідомлення, що за адресою в селі Велика Виска, за вказаною адресою, виявлено тіло громадянина. Подальшому тіло було направлено до моргу для розтину і встановлення первинної причини смерті. Жителі села стверджують, що востаннє бачили загиблого у компанії двох його двоюрідних братів та неповнолітнього односельця. За словами матері, Владислав обіцяв повернутися того дня додому раніше. Та щось пішло не так. В час 38 я подзвонила своєму сину, і він уже абонент був, не абонент. Я не могла вже спати, ждала, тому що він на роботу повинен йти. І в 12 часов він мав прийти, бо на двоє суток працювати, йому ж треба було якось віддихнути. Жителі вулиці, де мешкав хлопець, стверджують, що за півгодини до того, як знайшли загиблого, вони чули звуки транспорту, який швидко промчав дорогою. Я поганенько спав, вона проснувся того, що пролетів скутер і слідом машина. Подальшою хронологією подій із журналістами СІБІН поділився сусід загиблого. За сумісництвом працівник швидкої. Почав одругу, постукали в вікно Ігор. Постукав, сказав, що владу погано. Я йому сказав: «Визивай швидку». Він пішов визивати швидку, я вдівся, прийшов до нього туди, до хати. Обнаружив влада мертвого, більше години. Лежав на боку, затягнутий всередину, були сліди, що як тягнули по землі. І був такий виражений слід в районі серця, грудної клітки, як удар гарний такий чимось. Чи він упав, чи його вдарили арматурою. Полоска така прямо добряча. Сергій знайшов тіло Владислава за сотню метрів від його власного дому, в будинку Ігоря, жителя села. За описами місцевих, Ігор веде асоціальний спосіб життя, зловживає алкоголем. На місце події відразу викликали швидку та правоохоронців. Я коли його побачила, він уже був синій, в нього був прикушений язик, і оце все синє було. Брат уже розбудив десь в 2:20, каже: «Вставай, бо Владі помер». Мати та друзі загиблого впевнені, що саме хлопці, з якими відпочивав Влад, тоді промчали вулицею. Насторожило тільки одне, що чого вони не завезли його додому, а повезли далі. Хоча і ближче, і живе мати його. І вийшло так, що проїхала машина із скутером, через півгодини прийшов до мене Ігор. А константували ми вже більше години. І на цьому я викликав поліцію, приїхала поліція, швидка. Теж константували, що більше години він помер. В цьому будинку там всередині, в кімнаті лежав там. Розказували, що був в дворі, а потім з двору його занесли в кімнату. Коли приїжджала поліція, скоро, то він в кімнаті там був. І мамка його там знайшла, теж в кімнаті вже лежав. То як вони проїхали, вже був мертвий. Свідки події наголошують, зовнішній вигляд загиблого та характерні пошкодження викликають багато питань. Сліди на синців там на груді були, невеликий такий грубізм. Може там падав би, там чи несли його, так би, царапини там були. В останні години життя Владислава бачили його друзі. З ним був його двоюрідний брат Едуард. Посині, коли я його бачив, він не був п'яний, там накурений або обдолбаний ще якось. Постояли, поулибалися, побалакали. Я розвернувся, поїхав до кума свого. Їхав назад, вони там на тому самому місці вже сиділи і чіпили, вони там дійшли. Я ж думав, що він мене набере, щоб я забрав додому, бо близько вже живемо. Телефон так в руки взяв, доїхав вже до поворота. Думаю, не дзвони. Не дзвониш, та не дзвониш, прийдеться пішки. Або брат його постійно привозив додому. Дядік постійно там або сидів, або розвертався і їхав додому. В
Втім, за словами друзів та рідних, Едуард не просто брат чи учасник посиденьок того дня у цій історії. Чого він провіз його мимо хати? Він в любе время до нас приїжджав. Він провіз мимо хати і каже: «Свідки, нічого не кажи, скоро не визивай, лягай спати». Мати загиблого стверджує, що один із хлопців з тієї компанії розповів важливу деталь того вечора. Він бачив на власні очі, як Едік підсипав, Владік одійшов в туалет, бо він вже мав іти додому, це було десь около 12. І він йому підсипав, каже, той порошок. І я знаю, що слідчі група знайшли там якийсь порошок. Зо мною ніхто з поліцейських не зв'язувався. Ось отут є сусіди, сусідів не допитували. За словами матері, правоохоронці не йдуть з нею на контакт. Жінка боїться, що справа замнеться. У них всі покази, вони всі різні. Всі кажуть, неужелі йому і це зійде з рук. В нього скільки вже тих заяв, скільки там у нього вже, скільки проблем, але йому нічого немає, і він знає, що це буде все безнаказано. Завжди його від цього відмазували. Він тиждень от сидів вдома, а потім це вже почав виїжджати. Бо, як вони кажуть, якби був винуватий, то вже б типа задержали. Всі розуміють, що він винний. З цим погоджуються друзі загиблого. Я думаю, що це був якийсь прикол, який вийшов з-під контролю, і все, і тепер вони не знають, що робити. Якщо він вже не так ратно так робив, то він просто раді приколи, скоріше всього, щось таке то робив, щоб поугарати. І тут людині серце не видержало, і все, він запанікував, і не знав, що робити, і таке. Іначе вже тіряться, походу. Нормальні, адекватні люди цю фігню не вірять, бо знають, що брат його міг і підсипати, і все. Втім, селом почали ширитись чутки про те, що загиблий регулярно вживав наркотики. Світлана, мати Владислава, впевнена, що їх навмисно ширить матір Едуарда. Ну, він не був наркоманом, він не употребляв, випить він мог, але наркотики – ні. Друзі ж загиблого висловлюються про ймовірну залежність товариша наступним чином. З Владиком скільки дружили, скільки з нами там сиділи, то, щоб там потребляв якісь там препарати чи травичу якусь, то, ніколи не заміщав за ним. Випивати, всі, в принципі. При мені за ці всі роки спілкування ні разу не вживав. Ніколи він ніяких наркотиків не вживав. Це точно, однозначно, і це ми уверені на 100%. Втім, про Едуарда так не говорять. Брат і Сергій двоюрідний, це Едік. Як віддихали, гуляли, Владік йому казав, та ну в тебе нафіг з тобою пить, бо ти обдолбився, каже, потім клазиш в телефоні. А він сміявся, каже, я тобі колись як підсиплю, каже, буде тебе штирить, каже, буду знімати на відео і поражу потім. Для того, щоб справа набула розголосу, друзі загиблого створили сторінку, де висвітлюють постать Едуарда, як імовірного вбивці. Тікток-сторінка набула достатньої популярності, після чого в бік матері загиблого посипалися погрози. Вони тероризують. Я вчора приїхала додому, то в мене в двері хтось лазив по дворі. Кожен день, кожен вечір, ночі приїжджає до сусідки, гумиться там, кричить. Він ж пору лякає не більш там сильніших людей, а лякає, які слабіше, він завжди. Так, він завжди був дорослим, і завжди знаходився в цій компанії поменше, і завжди самоутверджався на щитку. Аби почути думку брата загиблого, ми відправилися до будинку Едуарда. Нас зустріла його бабуся Валентина Петрівна. Напередодні він був у нас вдома. Він прийшов, балакав зі мною, я його ще й питаю, як діла, він нормально. Тоді це каже, коли ж тобі на роботу? Завтра. Узавтра мені на роботу. Ну, і все. І рано вже мені син мій дзвонить і каже, мам, ти знаєш, що случилося? Каже, ні, не знаю. Ну, це ж мені таке розказав. То він був тут, ніяких сварок тут не було, вони собі общалися вдвох. То я не можу сказати, що тут якісь сварки були. Я там не заступаюся, я вам чесно кажу, ну, сварок не було. Я ж кажу, на цьому він був тоді. О. І, ну, а потім вже ж, куди вони там двинули. І що там було, то я не знаю. На її думку, онук не причетний до того, що сталося. Смерть брата стала для нього ударом. А як сидів вдома, вовче не виходив, плакав. Ну, не знаю, хлопці ходили всі сюди, які хочете. Приходили і, як кажуть, вроді дружив з ними, з усіма. Нічого такого, щоб там... А там я там знаю, я не можу вам нічого такого сказати. Під кінець нашої розмови нам все-таки вдалося застати Едуарда Зубкова вдома. Він приїхав на помітному білому «Жигулі». Втім, давати коментарі чоловік не захотів.
Могли прокоментувати ситуацію, яка сталася 30 серпня? Не могли. Слідство продовжується. Мати загиблого чекає експертизи, яка має розставити всі крапки над «і». Експертизу ми ще чекаємо, бо вона робиться біля місяця. Після отримання вказаних експертиз буде встановлена причина смерті жителя села Великої Виска. На даний час внесено так, як вбивство. Стаття 115, частина 1 Кримінального кодексу України. Навмисне чи невмисне? Навмисне вбивство. Зараз чекаємо, щоб отримати висновок експерта, який дасть заключення про причину смерті. Тому це ще особливо потрібно нам встановити причину смерті, щоб в подальшому проводити досудове розслідування, яке на даний час триває. На даний час слідчим відділенням відділення поліції номер 1 місто Маловиска на Українському районному відділу поліції Головного управління національної поліції в Кіровоградській області розпочато кримінальне провадження, яке зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 115. В рамках даного кримінального провадження на даний час призначено низка судово-медичних експертиз, виконання яких на даний час триває. Журналісти CBN в подальшому слідкуватимуть за перебігом справи.